Чергову зону буккросингу, тобто обміну книжками, відкрили у Дніпровському перинатальному центрі. Я нагадаю, освітня ініціатива облради зі створення буккросингу стартувала ще у 2016 році. Полиці з книжками вперше розмістили у будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації. Після цього подібні книжкові зони почали створювати і в інших державних установах, зокрема Національній поліції та меріях обласних міст. Тепер культурна хвиля дісталася і лікарень. Загалом по області кількість місць, де можна обмінятися книжками, перевищує вже два десятки. Команда облдержадміністрації продовжує підтримувати популярний спосіб обміну книгами. Чергову зону організували у перинатальному центрі на вулиці Космічна. Книжковий осередок, який раніше оформили у вигляді різнокольорових полиць, які разом формують англійське слово «read», що у перекладі означає «читати». Ми хочемо, щоб такі полки в формі англійського слова «read» були в кожному державному учрежденні Дніпропетровської області. Во-первых, всі повинні знати англійський язик, це реально інтернаціональний міжнародний язик. Второе, всі повинні читати книги. Кожен пункт обміну комплектують книгами харківського видавництва «Фоліо» у кількості 300 примірників. За наповнення таких поличок не турбуються. Видавництво пропонує комплекти книг для різних вікових категорій та професійної приналежності потенційного читача. Подарунок незвичайний, такі різноманітні, такі цінні, такі книги, що навіть хочеться брати кожну, сісти і читати. Я думаю, що таке відчуття буде і в покоління не тільки мого, а й в покоління наших онуків, дітей, пацієнтів наших. За правилами буккросингу, на місці обраної книги читач має залишити будь-яку іншу. Попередній досвід показав, що за перші три місяці полички практично повністю спустошують. Але потім асортимент поповнюють знову і нерідко заміщують іншими, не менш цікавими виданнями. Головна мета такого заходу, кажуть організатори, залучити якомога більше людей до читання. Мы решили, что эта буккроссинг-зона все-таки логичнее была бы там, где скопление молодежи, где дети сидят, ожидают своих занятий, своих каких-то дополнительных знаний. И вот эти книги, которые сегодня нам спасибо подарили, ну, это потрясающее подспорье, потому что действительно молодежь вся сидит, зайдешь в коридор, все в телефоне, все в планшете, все в электронных каких-то средствах. Інформаційні технології та пристрої сьогодні дійсно набули великої популярності. Але багато молодих людей все ж таки обирають традиційну взаємодію із книгою і отримують естетичну насолоду від звичайного дотику до паперових сторінок. Інші звертаються до книги через жагу пізнання. Його не завжди можна відшукати у лабіринтах спокусливих соціальних мереж та відеохостингів. Читати актуально, тому що ти пізнаєш багато з цих книг і ти робиш великі та правильні вчинки. Станіслав Повонос, Єлизавета Гимбель, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.